Формадол – таблетки від головного болю. Ніде не сховаєшся. Ніде не сховаєшся. З таких слів розпочалась розмова наша. Остап Ступка в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Перший сніданку вихідний. Остап, правильно мене виправ. Не дефіліювати, а шпацерувати. Правильно? На Галичині казали шпацер, прогулянка. А обцаси, щоб ви знали, це підбори. У нас сьогодні стільки слів в загадок. Ми ще повернемося до нашої, або ми для нас, цю карту, Саша... карту могли б розіграти там в неділю або наступний. А ти вже взяв, все розказав. Давайте так. Хочеться почати з такого, знаєте, як починається ваш ранок вихідного дня? От зазвичай. Чи є якісь певні традиції? Та як, ну, кава. Варите ви чи варять вам? Тут вихідний сніданок за 1+1. Ну а як? Так варить хто каву? Вам варять чи ви варите? Ні, я. Я. Ну, я в машину фільтр фільтровано, бо я міцну не п'ю, а таку помірковано, бо можу випити за день 2-3... Непомірну кількість? Ну, не кавоман, ну, 2-3, як казали, філіжанки. Філіжанки. Конячку трохи, ні? Ну, під вихідний можна і конячку, але не зранку ж конячку. То не видавай так одразу. Бо як один сказав, зранку вип'єш і цілий день, ти вільний. Це ж варіант. Ми читали десь в соціальних мережах, що з початку війни ви були з дружиною, з мамою, проводили час разом, були от родиною зібрані. І є така традиція теж, мамі Ларисі Семенівні 81 рік, що вона зранку, не зважаючи ні на що, чай з медом, то стабільно. Чай з медом стабільно, так. Да. Вона, і вона мене привчила до чаювання. Тому емоційно їй нічого кава, не збивало, чай. Хай би там ще не було, а ранок починався з чаю з медом. Чай з медом. Ну і вона ще, знаєте, може трохи недочувати, тому і це пішло на користь, бо коли повітряні тривоги були, ми сиділи в паркінгу. І вона каже, хочу чаю. Я кажу, ну я ж термос взяв з собою, там якісь канапки поїсти. Кажу, чай є, а мед? Я кажу, ні, мед вдома. Каже, ну йдемо тоді за медом. Я кажу, не можна йти, бо повітряна тривога. Що? Ні. Ми йдемо за медом. І ми, значить, сирени вищать, і ми йдемо за медом. Ну що ти зробиш? Ми сьогодні з психологом говорювали питання, ну тему конфлікт поколінь. Як молодь знаходить спільну мову з більш поважними людьми поважного віку. Чи є у вас така історія? У вас є онуки? Чи були? Чи бували такі конфлікти? Намагаюся цього уникати і в родині, в сім'ї, і в професії, і на роботі. Тому що різне може бути. Зрештою, людина нова приходить в театр, молоді актори. Хлопці, дівчата приходять, і кожен, ну, це ж індивідуальність кожен. Тим паче в творчих професіях, і різні можуть бути ситуації. Чи є якісь ситуації. Секрети свої, як ви кажете, намагався уникати? Та ви знаєте, у кожного своя методика. Я людина не конфліктна, але, як то кажуть, до пори до часу. Але я намагаюся поважати простір, особистий простір. Кожної людини, колеги, незалежно від віку. Це важливо. Коли... Ми ж йдемо всі в одному напрямку, розумієте? Так, але ми часто буває, що... От з батьком, все-таки батько, це, ну, знаєте, якби фігура такого, ну, всесвітського масштабу, мама. Та, і мама так само. Як за медом йти, та? Мама сказала, треба йти за медом. Якщо мені треба було вирішити якісь питання з батьком, і в нього був поганий настрій, то це все було через маму. Обхідний. Ну а як же, це ж дипломатія, сімейна дипломатія. Як ви це вирішували, розкажіть? Ну я говорив з мамою, бо я міг їй розказати все, навіть те, чого я не міг батькові розказати. Бо це дійсно такий дуже потужний зв'язок. І вона вибирала момент. Треба було вибрати момент, коли на цю чи іншу тему можна було поговорити. Ще правильну подачу треба було зробити. Ну, а як же, бо якщо ти попадеш не в настрій, все, як то кажуть, пиши пропало. Тому це дуже важливо було потрапити в настрій. Бо актори ж люди емоційні, знаєте. Там щось, якісь речі можуть терпіти, а потім достатньо маленького сірничка і... Але ж ми дорослішаємо. Чи відчуваєте ви зараз, що з вами ж використовують такий самий підхід?
Ну, можливо, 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 можливо. А внучка? Ну, Богданка. Ну, вона далеко зараз, розумієте? Тримаєте зв'язок? Я, звичайно, вона далеко. Я перепрошую, ну, вона Богданка. Я так Богдана, розумію, що Богдана. Вона, ну, Дануся, так? Богдана Дмитрівна, так. Да. Богдана Дмитрівна, ну, вона, як зменшено, у нас, ну, на Галичині Дануся все-таки, чи Богданка? Богданка. Богданка. Швидше Богданка, так. Да. На честь, я так розумію, ну, дідуся, я не запитував вже цих, подобається, але, ну, так воно виглядає. Як ви тримаєте зв'язок, взагалі, як ви комунікуєте от з дівчинкою маленькою? Дивіться, Дмитро, вона до нього, бо вони в різних містах так, зараз так. знаходяться, вона до нього приїжджала на Новий рік, причому летіла сама. Летіла сама, бо в Сполучених Штатах можна, починаючи з 5 років, стюардеса. Да, стюардеса, да, да, під нагляд стюардеси, це там коштує додаткових якихось там $50, і стюардеса, бо летіти з Лос-Анджелеса. Флориду там 5,5, здається, там біля 6 годин такий вояж для маленької дитини може бути серйозний. І вона нею опікується, там, чи почитати щось, чи мультяшки глянути. І вона нею опікується, і вже батько чи мати, навпаки, зустрічають її в аеропорту. Тому і Дмитро не часто, ну як не часто, знаєте, він хоч може там швидше подзвонити до неї. А так до неї прилетіти при тому, коли є час. Так склалися життєві обставини. А ви, до речі, спілкувалися з Дмитром? От після розлучення він повернувся назад в Америку і багато тут почали писати. Ви якось з ним на цю тему спілкувалися, намагалися, не знаю, там поради давати? Я йому недавно переслав документи, постанову про розлучення і поздоровив його. Все зрозуміло. Тоді все не вітаю. Остап. Творчість. Я його привітав, да. Остап, творчість. Творчість. Творчість, що ж вам розказати? Щось таке, знаєте, масне, яскраве. Масне, яскраве. Ну, готуємо, бо театр працює, повноцінно працює. Ми вже нарешті маємо змогу грати в себе вдома, бо в нас територія така серйозна. Туди довго не пускали. Так, да, так, да. Ми грали в театрі, нам наші колеги з театру імені Лесі Українки надали нам приміщення і малої сцени, і великої. Це було влітку. Влітку. А з вересня ми вже граємо в себе повноцінно. Хіба що змінилися години початку вистав, тому що комендантська година, то ми в суботу, в неділю ми починаємо і на основній сцені, і на камерній о 15-й годині. А в будні дні ми починаємо о 17-й годині, тому що є вистави, які 3,5 години йдуть. Щоб встигнути до комендантської. Да, 7-8, щоб люди собі спокійно встигли повернутися додому. Готуємо нову прем'єру 30-31, користуючись нагодою. Чудово, користуйтеся. На правах реклами. 30-го, там горить. Панове, 30-31 в театрі імені Івана Яковича Франка свіжа прем'єра за п'єсою Фрідріха Дюренмата, швейцарського чудового автора, письменника і драматурга, буде вистава називатися «Візит». У нього є п'єса, яка називається «Візит старої дами». У нас буде просто називатися «Візит», дуже цікава, повчальна історія для людства, так що запрошую. Клас. Чудовезно. Театр зараз в попиті, люди хочуть, їм потрібно. Хочуть, ходять. Знаєте, так. Що хочуть ще люди? Щоб такі, як ви, з'являлися в соцмережах, бо це є можливість відчувати контакт, спілкування, тік-ток, інстаграм. У нас вже нехай... Ігор Циганик тік-ток завів. Не користується, але на телефоні є. Чому у вас досі немає ні інстаграму, ніякої іншої соціальної мережі, знаєте, не можна ніде, окрім театру, знайти? Ви знаєте, якось мене це, оці гаджети і девайси, як зараз кажуть, якось мене оминули, не знаю як. Я навіть не встиг. У вас кнопочний телефон? Ні, в мене айфон. Ну, нічого страшного. Ну, а як же дружина молода не сказала, та ну як, ну давай, скільки ж її новин? Її теж немає, ніде. Ви знайшли один одного? Ми знайшли один одного. Мене колись мій товариш, в мене товариш живе... А як же ви познайомилися? В парку? Вона була відданою глядачкою. Вона ходила в театр. А ну розкажіть нам, то таке стається часом. Коли твої фанатки стають. Але це дуже рідко. Насправді це такі речі тоненькі. Тому, ну як, ну ходила красива дівчина, приносила мені... А ви помічали її зі сцени? Одного разу вона прийшла з величезним букетом червоних троянд і пройшла до мене в гримувальну кімнату. Тоді ще я сидів на 3-му поверсі в грим-кімнаті. З величезним. І приходить до мене адміністратор, каже, слухай, там до тебе дівчина з букетом, чи можна її якось
за лаштунки. Я кажу, ти звичайно, я зараз переодягнуся та вийду до неї на зустріч. І заходить, Дарія заходить з таким, значить, величезним букетом квітів. Накрутила волосся, все так. Прибрано. І я такий, прийняв цей букет, кажу, а можна ваш телефон? Думаю, йду на абордаж. Можна ваш телефон? А вона каже, навіщо? Я думаю, що ж вигадати? Ну як навіщо, кажу, буду вас в театр запрошувати. Все логічно. Все логічно, як навіщо ваш телефон? Буду вас запрошувати в театр, все, і запрошую досі, бачите. Це прекрасна історія. Це дуже романтична історія, знаєте, і одного разу ми щось посварилися через телефон. Ну така була, значить. І мова зайшла чомусь там, не знаю, щось про трамвай зайшла мова. Куплю трамвай, щось там, якісь прислів'я, я вже навіть не згадаю. І вона мені, Дар'я, призначає мені побачення біля стадіону «Старт». Там є трамвайне депо. Приїжджай, каже, туди. Тільки паркуй машину там біля стадіону. Я, значить, запаркував машину біля стадіону. Ми йдемо в трамвайне депо. Думаю, щось тут не те. Заходимо в трамвай, який на прогулянки там можна винайняти трамвай, один вагон зі столиками. Ми заходимо в цей вагон, безалкогольне шампанське, фрукти, кульки. І ми поїхали кататися вдвох. Вона мені подарувала трамвай. Це дуже мило. І ми поїхали кататися вдвох, бо там є лінія в Пущу Водицю. А це зима, і Пуща Водиця вся в снігу, і ми як в казку в'їхали. Ми десь годину-півтори покаталися, я досі, це якесь незабутнє враження. Але ж після таких емоцій теж хочеться щось подібне дарувати. Ви вигадували подібні? Мене щось інколи затягує побут, тому... Ні, я вигадую, звичайно, вигадую. Але це такі... А що побутове вигадуєте? Сніданки, можливо, готові? Романтичні? Ні. Я люблю приймати дарунки, я правильно зрозуміла? Я люблю приймати дарунки, так. Ну, Дар'я, бажаю вам натхнення. Ні, це чудові такі відчуття, я досі не можу цього забути. Тому, знаєте, після такого ти просто тримаєш якусь таку паузу, і ти не думаєш, а як, чим же відповісти, чим же, так би мовити, а поки що нічим. Треба на місяць вже якісь путівки купувати, я не знаю, там з Ілоном Маском зв'язуватися. Ну, хай фантазія працює, тому що це дуже красиві вчинки. Хочеться, щоб таких емоцій у вас було в житті багато. Дякую. Клас, щоб було так насичено. Кунш, давайте, в нас слово загадка сьогоднішнє. Так. Воно називається кунш. Як ви думаєте, що? Кунш. Так, що це може означати? Кунш є? З фокусами щось зв'язано. Дістаю? Кунш? Ні. Пам'ятаєте, був такий журнал український, насправді, Кунш, і він і є. Куншт? Кунш, так. І він про мистецтво. А, це ж кунст. Від слова кунст. Малювати. Це ж з німецької, здається. Так, малювати картинка. Точно. Зв'язано з мистецтвом. А слово таке, ну, сленгове воно, сленгове, звичайно. Кунштюк. Це звідси? Напевно, що це кунштюк, коли людина щось в такому грайливому настрої вигадує щось, викидує кунштюки. Кунштюки. Це звідси, напевно, так? Мистецька людина, так. Мистецька людина. Ну що, ну у нас є ще парочку вигадливих слів. От ви, наприклад, знаєте, що таке цей крінж? Крінж, знаєте? Щось часто його вживають, так? Крінж. Що це таке? Я теж тільки це халепа якась, чи що? Ну, правильно. В принципі, правильно. Це халепа, це... Якщо діти вам сказали, що це крінжово, то, знаєте, ви потрапили вже в якусь халепу. Вже щось не дуже. Ага, це крінжово. Я крінжово. Так, свого покоління є свої певні слова. І тут уже дефілябрами, чи як там то ви називаєте? Сніданок... Як? Дефілябрами чи... Шпацерування. Шпацеруваннями ти вже не обійдешся. Сніданок вихідний на сьогодні каже вам дякуємо, до побачення. Побачимо завтра так само о 7:00. Прокидайтесь разом з нами. Ходіть в театр, ходіть на прем'єри. Даруйте букети. І їсти трамваями. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.